Декілька днів назад моя сестра знову переїхала в Київ. А вчора я гуляв з моїм другом, який переїхав в Берлін з Києва. І в мене виникла така ідея: записати діалог, таку розмову з моїми друзями, моїми близькими, або взагалі з людьми, в яких є цікава історія переїзду в столицю, якісь, можливо, поради, можливо, якісь будуть можливо, якісь лайфхаки стосовно переїзду і чудові поради. Якщо вам подобається, ставте внизу коментар, що типу там плюсик або хрестик, або щось таке. Що стосується моєї історії, то у мене теж ще декілька цікавих таких порад або історія, як я переїхав. Я в Києві вже 10 років, практично 10, ну так, трошки менше. Але як я почав переїжджати? Тобто все починається, звичайно, з ідеї, з думки, що ти хочеш. І я готувався дуже-дуже сучасно, можна сказати, тому що почав з того, що всі свої якісь там спілкування і так далі налаштував на Київ. Завів дуже багато знайомих в столиці, по переписці. Це були друзі онлайн, які давали якісь поради, які давали якісь там можливості, ділились своїм досвідом. І таким чином я знайшов людину, якій треба був помічник, можна так сказати. І я зібрався на бум, приїхав до такої людини допомагати. Я приїхав до такої людини в якості менеджера по закупівлі будівельних матеріалів. Це був священник, ми домовились про те, що він не тільки дає мені можливість роботи, але й житло. Але не все було так добре, як я думав на початку. Тому що це був, якщо чесно, це був не церква якась, а якийсь бордель. Це почалось з того, що він на співбесіді, або на першій нашій розмові сказав: «Ти куриш?» Я кажу: «Ні, ти що, я там до священника прийшов». Він такий: «Ну, йдемо, я покурю». Я, звичайно, зрозумів, що щось тут буде зовсім не те. І так і було. В результаті туди почали приїздити священники інші, молоді, які тупо сиділи, бухали, пили і так далі. Я це витримав тільки 3 дні, і в нас виник конфлікт. Із-за конфлікту, звичайно, він мене попросив піти, і я таким чином лишився практично на вулиці. От я сижу на цій лавочці, дзвоню мамі, мама каже: «Збирай речі, приїзди, не можна, ти все через пару років знов збереш там якісь кошти, приїдеш знов в столицю, і все буде добре». Але тоді я подзвонив своєму такому віртуальному другу, з яким ми спілкувалися тільки по переписці, і він мені дав дуже-дуже класну пораду. Він сказав мені, що через декілька років ти приїдеш в столицю, ти будеш сидіти на тій же лавочці з такою же базою і починати знов з нуля. Бери зараз, гризи любу роботу, все, що можеш, лишайся в Києві, і поступово все вийде. І в мене дійсно включився мозок, я почав шукати максимально, де я можу переночувати і де я можу працювати. І знову ж таки, люди з інтернету просто дали мені можливість переночувати. За цю ніч я знайшов в інтернеті хлопця, який шукав кімнату там підселення, і я підселився до нього. Ну, звичайно, я зрозумів дуже головну річ: жити з хазяйкою – це не моє. Це було взагалі кошмарно від того, що вона указувала мені, коли лягати спати і як готувати їсти, до того, що заборонила пісяти стоя. Це було взагалі кошмар. І я прожив там рівно 2 тижні, які були взагалі суцільним таким кошмаром, тому що тебе контролюють, ти шукаєш в паніці роботу. І мені порадили в соцмережі просто піти в магазин і запитати, чи їм потрібні продавці. Я пішов, я послухався людини з інтернету, і таким чином знайшов свою першу нормальну роботу в магазині «Мегамакс». І вже саме в роботі, в магазині, у мене з'явилися якісь нормальні друзі, ті, які допомогли зняти хорошу квартиру, ті, які допомогли переїхати від цієї бабці, хай її земля буде пухом, бо вона вже не жива. От. І таким чином я залишився в Києві. Так я в Києві вже 9 років, міняю роботи, житло, рішаю проблеми. І головне, я розумію, що якщо людина хоче переїхати в велике місто, то її там ніхто не чекає. Тут треба багато працювати, мати багато зв'язків.
і багато працювати, багато працювати. В общем, працювати, працювати, працювати.